Так, ловимо боса. Перший бос. Так. Так, есть. Получаем. Окей. Ловим дальше. Так, ми тягнемо ще одного боса. Другого. І остається ще упіймати трьох. Так, ну і все. Другий бос готовий. Получаем. Итак, ловим босса. Який там по счету забув, наверное, четвертий. Останеться ще одного поймати. Так. Окей. Ловим дальше. І так, последний босс на локації. Витягуємо. Так, готово.